У війни недитяче обличчя під такою назвою презентували збірку робіт переможців обласного конкурсу літературних творів, творів образотворчого мистецтва та фоторобіт. Жахіття війни очима дітей – дуже хвилююча і патріотична подія у житті краю. Я бачив вщент розірвані тіла, крик спецавалів, зойки. Боже, вибачте, то не... Я бачив вщент розірвані тіла, настигнуті касетним елементом. Вогонь, що пожирався дотла, я бачив пекло. Так, я бачив пекло. Це поезія, вірш така. І мені... Я писав свої думки, і з цих думок складався така якась одна думка, і получився такий гарний вірш. Ще вдохновляв мене, до речі, поезія Володимира Сосюри, вірш «Любіть Україну». Немов титани, що тримають небо на дужих і нескорених плечах. Тут показується в цих рядках відвага наших героїв, тому що вони забувають про загрози, біль, страх і йдуть навіть так, як повстають своєю особою перед смертю. Надихнуло те, що нещодавно помер наш односельчанин Андрій, що віддав життя за нас і за мене, тому я тут. І це мене дуже надихнуло. Мені дуже було важко зрозуміти, що він загинув. До збірки увійшли понад два десятка кращих здобутків талановитої молоді Закарпаття. Загалом участь у конкурсі взяли 162 учні різних освітніх закладів краю, у тому числі й переселенці. Серед рецензентів книги – відомий закарпатець Мирослав Дочинець. Настільки тонко, настільки мудро, настільки патріотично відгукуються на ці події, які наша країна переживає. І це є неймовірне. Це неймовірне, коли ти бачиш, усвідомлюєш, що батьки їхні в окопах, батьки на фронтах та навіть герої. А діти це підбирають, це перехоплюють, піднімають цей прапор і цю емоцію. І вони переживають це неймовірно, скажімо, зріло, не по-дитячому, а по дуже високих вимірах якоїсь дорослості. Тому я спокійний за нашу націю, за наш народ. Попри велику біду, яка сталася в нашій країні, немає відчаю, немає, знаєте, якогось розпачу. І це найкраще десь передають, відзеркалюють ці маленькі крупинки дитячих цих откровень. Лист, вірш, малюнок, фоторобота. У таких номінаціях діти представили свої конкурсні роботи. За результатами відбору вперше видали збірку. Хоча конкурс проводився щорічно з 2015 року. Тираж невеликий – 75 примірників. Далі буде ще, аби розповсюдити по бібліотекам. Дуже поціновуємо таланти дітей, тому що це зараз війна. І діти по-особливому сприймають війну, не так, як дорослі. Вони через призму себе пропускають ті всі події, які відбуваються. І вони теж само хочуть бути корисними і в якийсь спосіб допомогти Україні бути швидше до перемоги. Ми, освітяни, тримаємо так само, як і наші воїни, фронт. Ми освітянський фронт. А діти наші – це таланти, ті, які ми вкладаємо в них душу, вкладаємо в серце, вкладаємо той духовний потенціал, той націоналізм, патріотизм, яким вони повинні володіти і бути пропитані цим українською ідентичністю, нашою національною ментальністю, нашою українською мовою, нашим патріотизмом. Збірку і переможців конкурсу та їх вчителів-наставників відзначили урочисто в Ужгородському замку. Вітали талановитих дітей перші особи краю. Такого досвіду більше ні в кого не буде. Дуже боляче і дуже погано, що йде війна. Читаючи збірку, я читав, де немає вже живого батька, як дитина звертається. Найбільшої біди немає, коли дитина втрачає батьків. Тому завдання для нас – зробити все так, щоб у вас була тверда основа, світле майбутнє. Я дякую за ту роботу, за ту душу і серце, яке ви вклали в цей збірник. Дійсно, слово дитини – це є зброя. Це є зброя, і весь світ, читаючи і розуміючи те, що ми проходимо, готовий нас підтримувати. Запропонували Черчиллю скоротити видатки на культуру і на освіту. Він сказав ні. Чому? Тому що ми воюємо заради культури і заради освіти. Сьогодні українська нація воює заради своїх європейських цінностей, за свою культуру, за свою освіту, за свої переконання, за своїх дітей. Тому ми робимо все, щоб кошти в освіті і в культурі були в Закарпатті. І все працювало.
А прошу всіх керівників, які цим займаються, щоб ви розуміли ціну цим коштам. За ці кошти когось вбивають сьогодні в окопі, десь ракета знищує багатоповерховий будинок. Так давайте закарпатці зробимо все, щоб ми були першими, найкращими. І ці вірші, і всі ці оповідання, які тут є, це насправді доказ того, що ви робите все. Це насправді дуже важливо. Це все велика історія нашого народу, яка починається з цих маленьких книжок. За перше місце у кожній номінації – 3 тисячі гривень, друге – 2,5, третє – 2 тисячі, а решті учасників – по 1000 гривень. Кожна дитина отримала грошову нагороду, грамоту та солодкий подарунок. А ще високу оцінку від усіх закарпатців.